Уперше документально Солотвину згадується ще в 1360 році, коли тут офіційно почали добувати сіль. І саме солекопи – творці історії цього населеного пункту. Селищний голова каже, колись в останню неділю серпня тут відзначали подвійне свято. Празднувалось День шахтера, а в зв'язку з тим, що зараз шахти не працюють, ми вирішили на сесії поселкового совету в цей день відмітити День поселка, тому що появление самого населенного пункта на карте мира обязано залежем соли и нашим шахтам. Сьогодні солотвинські копальні переживають не найкращі часи. Фактично усі шахти затоплено і видобуток солі тут припинено. Однак праця шахтаря досі залишається однією із найбільш шанованих. Сіль, яка добувалася тут, по Тисі і вниз по річкам сплавлялася в Європу. Гості свята задоволені. Кажуть, атмосфера тут завжди особлива. До того ж, це хороша можливість поспілкуватися зі знайомими, яких давно не бачили. Весело, радісно. Атмосфера яка? Настроєння хороше. Так, як завжди, танці, пісні, потім трохи дискотека під вечір. Весело. Одним словом можна описати. Відбувся святковий концерт за участі виконавців, фольклорних та художніх колективів різних навчальних закладів. Зі сцени звучали угорські, румунські, українські пісні та музичні композиції, які показали розмаїття культур славетного шахтарського селища Солотвино.